КНДР погрожує ядерним ударом за демонстрацію військової сили США, зокрема через дислокування американського атомного підводного човна на узбережжі Південної Кореї. І міністр оборони КНДР заявив, що такий крок створює підґрунтя для використання КНДР ядерної зброї. Сполучені Штати вперше з 80-х років минулого століття спрямували атомний підводний човен «Мічиган» з балістичними ракетами до узбережжя Південної Кореї. Цей крок є частиною зусиль Вашингтона і Сеула щодо стримування ракетно-ядерних амбіцій.